Патрульна поліція області опублікувала відео з камер спостереження, яке передувало ДТП за участі автомобіля «Брабус». Ця автівка, нагадаємо, належить фірмі, де одним із засновників є міський голова Чернігова Владислав Трошенко. Учора автомобіль потрапив в аварію на виїзді з Чернігова біля підніжжя Катерининської церкви. Водій не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і врізався у відбійник. Травмованих внаслідок ДТП немає. На оприлюднених кадрах видно, як автомобіль рухався перехрестями вулиць Єлицької та Толстого та Єлицької і проспекту Миру. На цьому стоп-кадрі обличчя тих, хто був в автівці. Як сказав ЮА Чернігів пресофіцер патрульної поліції в області Віталій Копистко, відео самого моменту ДТП немає, адже там камери не встановлені. Після перегляду відео на водія, який перебував за кермом, патрульні склали адмінпротокол за статтею порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, автомобільних доріг і дорожніх споруд. І кримінальне провадження за статтею перешкоджання професійній діяльності журналістів відкрила Чернігівська поліція. Про це сказала речниця поліції області Юлія Ковтун. Сьогодні із заявою до Чернігівського відділу поліції звернулася журналістка нашого телеканалу Ольга Двойнос. Вчора вона, виконуючи редакційне завдання, фільмувала ДТП за участі автомобіля «Брабус», що сталося неподалік Катерининської церкви. До журналістки підійшов невідомий чоловік і почав погрожувати. Девушка, телефон захотели потерять. А вы кто? А вы кто? Я журналист. Журналист? Телебачення. Значит, уберите нахрен телефон. А что вы снимаете? Девушка, уберите, пожалуйста, телефон. Як сказала Юля Ковтун, нині поліція встановлює особу чоловіка, який погрожував журналістці.